Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про церковні заборони або народні забобони. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії священник Православної церкви України Сергій Ярмула, капелан 783-ї бригади. Вітаю вас. Добрий день. Багато народних традицій заборон тісно переплітаються із церковними, і не всі віряни розуміють, яких правил варто дотримуватись, а яких вже давно стали неактуальними. Тому сьогодні просимо вас допомогти розібратись у всьому. Що не можна робити у церковне свято? І чи всі свята містять собі якісь заборони? Заборони є в народі на свята такі, як там Спас, Причиста, да? В основному ми таке зустрічаємо. Що можна про це сказати? Мабуть, словами Ісуса Христа. Отець мій донині робить, і я роблю. Коли Ісус в суботу зціляв, коли Ісус в суботу кормив народ, то було дуже багато запитань у таких максимально віруючих, як вони себе вважали, людей, що дотримувалися закону. Закону Моїсеєва, хоча насправді там більше приписів, людських приписів до закону Моїсеєва. Ісус показав, що справи милосердя, вони можуть робитися кожного дня. І в церковні свята це найперше, на чому і варто акцентувати. Це саме справи милосердя, а в наш час... Які це саме справи, так, якщо порівняти з нашим часом, наприклад? Елементарна ситуація. Ще нещодавно ми всі страждали від того, що в нас були перебої з електрикою. Так. От праця енергетиків – це справа милосердя. Ось так. Тобто те, що ми робимо для наших ближніх, для людей, для суспільства. Це все заради людей, це справа працювати милосердя. Можна, одним словом, адже всі ми працюємо на благо суспільства. Так, якщо всі магазини закриються, або аптеки всі закриються, або лікарні всі закриються, то хоча в деяких державах дотримання отаких релігійних приписів максимально і зараз спостерігається, і навіть якщо повернутися до того закону, яким шпиняли Ісуса Христа, то там не можна було лікувати людину в суботу. Угу. Можна було тільки зробити так, щоб вона не померла до наступного дня. Ось так. Ну, смішно. Але якби ми всі жили зараз по цим законам, то навряд чи б у нас так була ситуація позитивна, якби лікарні зупинилися, так? Ну, звісно, да. Ну, так. До чого б це привело? Так. Отже, Сергій, говорять, мити голову в церковне свято не варто. Чи так це і з чим це може бути пов'язано? Ну, знову давайте підійдемо логічно до цього питання. Якщо свято церковне, то треба йти до храму. Якщо ми йдемо до храму, то ми йдемо до Бога. А як йти до Бога, там не почистити зуби, не помити голову, йти якось таким, в такому незграбному вигляді, ну, мабуть, не дуже доречно. Так. Тому краще помити. Краще помити, дякуємо. Стригти нігті також говорять, не можна у церковне свято. Чи так це? Ну, тут думки трошки розходяться серед наших священників і священників ПЦУ. Зустрічав таку думку, що не варто. Ну, така моя така позиція, що якщо ти працюєш весь тиждень і у тебе іншого дня немає, ну, у тебе запис, да, на цей тільки вихідний день, то чому б цього не зробити? Ти тільки зараз, може, потім у тебе знову невідомо скільки часу не буде. Тому це таке двояке питання. Побутують різні, так, думки щодо ну, цього? Якщо перенести неможливо, то, звісно, можна. Якщо можна перенести,
то, можливо, краще перенести. Але чи буде це гріхом? Ну, гріхом ні. Гріхом це не буде. Дякую. Хустка, покрита голова під час відвідування церкви, храму, обов'язково чи ні? Знову ж така церковна традиція, вона нам говорить про те, що необхідно покривати. Але це традиція. Ця традиція бере свій початок, якщо спиратися на Святе Письмо, то тільки в посланні до Коринфян, в першому посланні до Коринфян апостол Павло щось подібне каже, що жінка має покривати голову під час молитви. Але виникає питання. Далі він каже, що якщо вона не покриває голову, то тоді хай взагалі коротко підстрижеться або налисо побриється. В той час, в культурно-історичному контексті того часу, ну, це було таким приниженням для жінки. Зараз ми бачимо, що короткі стрижки, ну, це нормально. Це, в нашому культурному контексті це вже нормально. Далі апостол Павло в цьому ж посланні, в цих же віршах, каже, що жінка має молитися з покритою головою, а чоловік з непокритою, бо це посоромлює його. Але ми бачимо на богослужінні, як священники стоять в шапках. Ну, вони називаються по-різному, там, камілавки, мітри, але суть одна – це головний убор. В наш час вже змінилася традиція. Культурна традиція і релігійна, і, само собою, суспільна. Ну, знову ж, в цьому ж посланні чоловік довгим волоссям соромить себе. Ну, колись це було дійсно от в тому контексті, в той час, коли він писав до апостол Павло писав до Коринфян, то це було натяком, навіть не натяком, а прямою вказівкою того, що хлопець має нетрадиційну орієнтацію, тому у нього довге волосся. І тому апостол Павло каже, що це його посоромить. Так. А в наш час, ну, довге волосся для хлопців, коротке для дівчат, це вже не має того сенсу. Апостол Павло, знову ж, все, що де є згадка про хустку, це в цих віршах, тому я постійно до нього повертаюся. Він пише для тих перших християнок, які відчули свободу. В той час взагалі знатні коринфянки, вони відходили вже від традиції і почали знімати хустки і прикрашати голову різними зачісками. Ну і тут приходить релігія свободи, бо християнство, воно дійсно вважалося на той час релігією свободи. Не все дозволеності, а вільних відносин з Богом. І вони, ці знатні коринфянки, приходили на зібрання з такими зачісками. Але в той же час, в ті ж часи, якщо заміжня жінка знімала з себе хустку прилюдно, то це було натяком на те, що вона або збирається розлучитися, ну, збирається вони розійтися з мужем, то з чоловіком, то це було таким сигналом. І апостол Павло від цього застерігає. Не подавайте різних сигналів. Тому що ви відчуваєте свободу, ви через свободу у Христі це робите, а люди сприймають інакше. Тому заради людей обмежте себе, але це той історичний час, той історичний контекст. І знову ж, це для жінок, так, а не для дівчат. І
знаєте, дівчатам нас... дозволено, так? Без так, хустки бути. Ну, у нас навіть є гарна традиція, коли на після свадьби, після вінчання свекруха, да, надягає хустку своїй невісті. Ось тут і переплітається церковне з народним. Да, так. Да. Оце той момент поєднання ще з тих часів першого християнства і те, що збереглося у нас зараз. А коли на дівчат маленьких, ще незаміжніх надягають хустку, то ну, це є ще такий цікавий сюжет, що апостол Павло каже про ангелів, що це може смущати ангелів. Що жінка без хустки. Жінка, бо вважалося, що саме волосся має такий, це такий сексуальний атрибут жінки. Що вони настільки прикрашають жінку, що навіть ангели можуть спокуситися. Ну, це одна із думок бібліїстів. Там є їх декілька, але сама красива, сама цікава. Це її. Цікаво, так. Ви до свого храму пускаєте жінок без хусток? Без проблем. Без проблем. Хоча хустки... Але якісь, можливо, зауваження чи побажання висловлюєте? Хустки лежать для тих, хто захоче, хто не може інакше. Вони заходять, питають, хустки є? Ми кажемо, можна без хустки, але якщо вони наполягають, це ж знову той наш менталітет, ми в цьому дуже довго виховувалися в церковному середовищі. І для багатьох ще важко це переступити. Так. І для цього у нас є завжди чистенькі хусточки в іконній лавці. Вони надягають, якщо хочуть. А так можна і... Так, переходимо далі. Сукня і спідниця, нижче колін, обов'язкові чи ні? Це вже питання більш до дівчини, жінки, яка приходить до храму. Ну, якщо вона просто проходила повз і в неї так різко захотілося зайти, помолитися, а вигляд у неї такий повсякденний, так, то нічого в цьому взагалі нема. Інакше питання, якщо жінка заходить спеціально, так визиваючи вдягнена в храм, щоб на неї звернули увагу, або щоб конкретно хтось звернув увагу. Але це вже діло сумління і моралі, і моралі конкретної особи. Сказати, що можна або не можна, знову ж, можна, як людина захоче. Ну, звісно ж, не в спідньому, там, не в купальнику. Хоча навіть... Були такі випадки? Були такі випадки, да, коли я ще там свого часу був в монастирі послушником. То люди от влітку їхали, як в машині їхали, в такому в легкому вбранні. І тут бачать монастир на горі. Захотіли зайти. Ну, заходили, там були якісь хустки, вони ці хустки заверталися просто, щоб це не викликало зайвих питань. Так. Як одягтися – це справа сумління і моралі дівчини. Людини, так? Так. А от чи заборонено заходити у храм жінкам з менструацією? Не заборонено взагалі. Ні. Це правило з'являється, ну як правило, припис, з'являється вже доволі пізно. В перші віки взагалі, ну знову ж звернемося до апостола Павла, послання до Галатів, де він каже, що перед Богом немає ні Єлена, ні Юдея, ні раба, ні свободного. Не чоловіка, ні жінки. Тобто Бог не розділяє. Ми всі однакові. І сказати, що в такому стані
жінка не може зайти, це природне, це створив Бог. І єдине, що перші згадки, натяки на те, щоб трохи обмежити жінку в цей час, трохи, з'являються, здається, вже у другому. Чи в другому, чи в третьому сторіччі. І там просто звернення до жінок, щоб в цей час не заходили у вівтар. Угу, не приймали причастя, бо тоді не було таких засобів гігієни. І інші зовсім так були, і жінка вважалась нечистою. Так. Ну, ні, нечистою вона тоді не вважалася. Просто в храмі, якщо в храмі приноситься тільки безкровна жертва. Так. І в храмі не має бути крові. При тих засобах гігієни цього важко було уникнути, і тому просять на той час жінок не заходити у вівтар, не приймати причастя. Потім з'являється вже вказівка про те, щоб не торкалися святині, окрім причастя, ще й ікон. Ну, а з часом ще й висувають подалі з храму у притвор. Все це рівносні по разуму. Отже, Сергію, траурна хустка, пов'язка, скільки її носити і чи всі її мають носити? Це виключно народна традиція, траурна хустка. Якщо про церковну традицію, то ми відспівуємо взагалі в білому одязі. В священницькому одязі. Якщо священника хоронять, диякона хоронять, то також одягають в білі ризи. Бо людина переходить у вічність. Це як друге народження. Звісно, для нас в цьому світі, там, де ми не бачимо вічності, це скрутний такий момент. І виразити ми його можемо, ну, мабуть, от тільки таким чином, якимось кольором, і людям треба було якось це показати. Можливо, це язичницька традиція, не буду точно казати, з яких часів вона йде. Я можу тільки предположити, що це було таким язичницьким символом. Але в християнстві траурних символів нема, але навіть якщо сказати, що вони є, то це навпаки щось світле. Ну і в якомусь сенсі радісне, хоча, звісно, нам це зрозуміти важко і прийняти важко. Зрозуміло, дякую. Купили хрестик. Що далі, як правильно його освятити, коли вперше можна одягати, щоб піти в ньому до церкви? Вперше хрестик надягають ще на хрестини. Якщо цього не вдалося зробити на хрестинах, от потім купляють хрестик або втратили той хрестик? Хрестик, ну, наприклад, у моєї дружини там їх декілька. І це не про гардероб, це скоріше, мабуть, про настрій. Є хрестик, вишиванка. Є просто маленький хрестик, і от який настрій, так вона його і вдягає. Ми купили, освятили, одягли. Сказати, що один єдиний хрестик має бути на всі а часи. А як правильно його освячувати? Це спеціально треба йти до церкви чи як? Так, в церкві підходити до священика, до чергового священика. Там є визначені молитви, він молиться, кропить водичкою, людина перехрестилась, поцілувала цей хрестик. В цих молитвах є такий от нюанс, там, в принципі, ім'я не вставляється, але є таке місце, де можна ім'я навіть вставити. І людям подобається, коли от при них, це те, що я спостерігав, при них освячуєш хрестик, називаєш їхнє ім'я, і вони вже це вважають
виключно свої. А по суті, що таке хрест? Це наш шеврон, можна так сказати, наше знамя, наша віра. Наш герб християнський. Так. І ми його носимо для цього самовизначення, щоб показати, що я християнин. Ось так. Ну і недалеко до хрестиків. Хрещена або хрещений, коли пропонують, не можна відмовляти, говорять. Чи так це? У нас інститут хрещених зараз втратив той сенс, який він був закладений повинен мати взагалі. Не тільки був закладений, так. І повинен мати зараз. І був закладений, і зараз. Це хто такі хрещені? Це восприємники, це люди, які на себе приймають відповідальність за духовне виховання людини або дитини. Або дорослої людини, або дитини. Якщо взяти перші віки, знову ж, коли церква тільки народжувалася, коли ще дорослі, багато дорослих були нехрещені, то серед віруючих обирався восприємник, та людина, яка протягом визначеного періоду буде наставляти в вірі цього нововіруючого, людину, яка тільки навернулася до Христа. І протягом, ну, це приблизно там 3 роки було, протягом 3 років людина слухала Святе Письмо, слухала, як сприймається Святе Письмо. І восприємник, тобто хрещений або хрещена, вони навчали цьому, катехизували. Зараз у нас в основному це такий спосіб поріднитися. І коли до тебе звертаються, а ти розумієш, що ти не зможеш дитину або людину навчати, то, звісно, краще відмовитися. І в цьому не те, що гріха не буде, це, скоріше, буде вірним кроком. Все одно тобі не дозволять вчити бути християнином. Адже основна місія хрещених – так, навчати саме цьому. Так. Дякую. І наостанок таке запитання. Говорять, що не можна підпалювати від чужої свічки у храмі. Я думаю, це церковні бабушки придумали. Бо коли підпалюють свічку, там зазвичай воск капає в лампадку, в масло. І їм потім це чистити. Ну і потім вже, ну як відмовити? Ну, значить, якщо ти від чужої свічки підпалюєш, то ти там від тої людини щось береш. Можна підпалювати і від свічки, можна підпалювати від лампадки. Але щоб не було конфлікту з бабушками, так, то, мабуть, від лампадки варто запитати, чи можна в цьому храмі підпалити. Від свічки ми нічого не візьмемо, бо що таке вогонь? Вогонь – це те, що очищає по-своєму. Вона вже, можна сказати, чиста, так, сама по собі, адже вона підпалена. Ну, свічку не треба наділяти такими містичними властивостями. Свічка приносилася в храм, бо колись не було електрики, і храм треба було чимось освітлювати. І свічка була жертвою, пожертвою, бо завдяки тому, що її принесли, в храмі буде світло. І це була така посильна жертва. Якщо зараз примінити до наших часів, то, мабуть, це допомога з оплатою комуналки храму, то так, буде та сама свічка. Можна і так. Дякую вам дуже, що допомогли розібратися в цій темі і відповіли на такі цікаві розгорнуті відповіді, дали на такі цікаві запитання. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про церковні заборони або народні забобони. В гостях нашої студії був священик ПЦУ Сергій Ярмула, капелан 783-ї бригади. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.